Вітаю вас. Зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС-ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Любов Кіцул. І спочатку коротко про головні події середи, 23 червня. В очікуванні четвертої хвилі. Ми вже ніколи не будемо такими, як ми були раніше. Очільниця міського управління охорони здоров'я підбила підсумки боротьби з поширенням ковіду та звернула увагу городян, на що слід очікувати у разі недотримання карантинних правил. Всі ті ж. Так це історично сталося. У Миколаєві визначили перевізників, які обслуговуватимуть місто. На конкурс подалось 11 бажаючих на 45 маршрутів. Комісія віддала перевагу компаніям, що працювали на маршрутах останніми роками. Та совине поповнення. О, це кушать просить. Це совенок кричить. Родина вухатих сов оселилась на задньому дворику краєзнавчого музею. І тепер його співробітники проводять тематичні екскурсії, аби познайомити відвідувачів з новими мешканцями. Знову пішли на збільшення. 835 нових хворих на ковід додалось по Україні за минулу добу. З них 23 людини інфікувались в Миколаївській області. 14 недужих виявили в обласному центрі, один – в Первомайську. Ще 8 хворих на коронавірус зафіксували в інших адміністративних територіях та окремих територіальних громадах. За минулу добу подолали ковід 12 пацієнтів. Померла від наслідків одна людина. В цілому за час пандемії понад 44 тисячі миколаївців отримали діагноз COVID-19. Близько 9 тисяч з них пройшли через лікарняні ліжка. Сьогодні, коли Миколаїв та Україна в цілому тримаються в зеленій зоні карантину, містяни дещо розслабилися та стали менше уваги приділяти захисту себе та оточуючих. Очільниця міського управління охорони здоров'я переконана, що це прямий шлях до чергової четвертої хвилі захворювання. Особливо четверта хвиля, вона буде тяжка для вагітних, тому жінки, які планують вагітність, оцей інтервал між двома щепленнями 21 день, 28 днів, вони повинні цим скористатися і бути підготовлені до четвертої хвилі. Тому я закликаю в першу чергу жінок репродуктивного віку звернутися в свої жіночі консультації до сімейних лікарів і організувати так, щоб ви були максимально щепленими. Четверта хвиля, я так думаю, що це буде кінець липня-серпень. Масова вакцинація може допомогти уникнути важких наслідків пандемії. В місті працює 14 пунктів вакцинації. На сьогодні вже всі бажаючі можуть записуватися та робити щеплення, в тому числі і цілими колективами. Втім, навіть опісля цього втрачати пильність не варто. Маємо звикати до нових обставин, нових вимог часу. Медики до виклику готові. Ми пройшли дуже складний рік, було дуже багато випробувань, було страшно. У нас за цей період захворіло 1081 медичний працівник, з них, на жаль, 16 померло. У 4 зв'язано було це з виконанням своєї професійної діяльності. Але люди розуміють, що сьогодні професія медичного працівника, вона найзатребуваніша в світі. Коли став весь світ в карантині, тільки медичні працівники добиралися до своєї роботи, ми морально за цей рік загартувалися і готові. Не ковідом єдиним. Ірина Шамрай прокоментувала ймовірність виникнення в Миколаєві епідемії холери. Днями нею лякала директорка інфекційної лікарні Світлана Федорова. Ірина Шамрай каже, медична галузь міста за останній рік отримала безцінний досвід. Тож сьогодні, якщо виникне потреба, місто знає, як протидіяти не тільки коронавірусу, а й іншим інфекційним хворобам. Сьогодні місто спокійно обходиться своїми силами, наявними ресурсами, ліжковим фондом боротьбі з інфекційною патологією. Якщо буде потреба перепрофілювання, сьогодні ми досить мобільні. І як показала практика, ми можемо за добу прийняти 149 пацієнтів, тільки відкривши, така ситуація у нас була по 3-й міській лікарні, і ми справилися з цією ситуацією, хоча було дуже складно, нелегко, але коли наші медпрацівники по декілька діб не покидали свої робочі місця, але ми справилися з цією ситуацією, і сьогодні практика показує, що місто Миколаїв готове до трансформації. Ми готові перепрофільовувати наші стаціонари на випадок необхідності підвищення захворюваності дуже швидко і мобільно. Тим часом на Миколаївщині презентовано регіональний профіль громадського здоров'я. Він формується з 25 показників, що дозволить оцінити ситуацію зі здоров'ям населення в області. Завдяки впровадженню місцевих програм громадського здоров'я мають вирішитися актуальні проблеми в сфері охорони здоров'я. Цей профіль, він дає
і чітко визначає ті напрями, в яких потрібно працювати, і дає ті відправні точки, від яких можна буде рахувати досягнутий результат. Передбачається, що наступним кроком стане уніфікація цих профілів громадського здоров'я для того, щоб вони стали порівняними для всіх областей. Після цього передбачається, що вони будуть розглядатися як рейтингові показники в діяльності голів обласних державних адміністрацій. Автошляхи державного значення вже ремонтуються, міські в очікуванні на кредитні кошти. Міський голова Олександр Сінкевич розповів про ситуацію з ремонтом доріг у Миколаєві. Служба автомобільних доріг останні тижні активно ремонтує дорожнє покриття на підпорядкованих автошляхах. Спочатку провели оновлення Веселинівського шосе, опісля техніка перебазувалася на Одеську трасу. Миколаївці й хотіли б не помітити процесу, та не змогли, бо ж в ці дні місто стало в заторах. Міський голова закликав містян поставитися до ситуації з розумінням та перетерпіти незручності. Утворюються затори. В першу чергу хочу вас закликати, щоб ми все це з вами разом потерпіли. Ми так довго чекали цього ремонту, мабуть, років 10, а може і більше насправді. Нарешті вдалося спільними зусиллями депутатського корпусу, Верховної Ради, голови облдержадміністрації, депутатів міської ради, мене як міського голови. Нарешті нам вдалося зрушити цю історію з місця, тому прошу вас, будь ласка, поставитись до цього з терпінням, і мені здається, що це питання відпрацюється, і ми будемо згадувати як поганий сон. Є надія й на те, що й найбільш пошкоджені міські автошляхи отримають друге життя. Наразі триває формування переліку вулиць, ремонт покриття яких потребує першочергової уваги. Зробити його планують за кошти кредиту у розмірі 150 мільйонів гривень. Зараз в Міністерстві фінансів на погодженні є проект щодо кредитування 150 мільйонів гривень на ремонт дорожнього покриття в місті Миколаєві. Дуже поганий бюджет в цьому році у зв'язку з коронавірусною інфекцією, тому очікуємо додатково грошей і одразу почнемо працювати. Найближчим часом плануємо виділити ці об'єкти, проанонсувати їх і проводити вже тендери. І одразу після отримання грошей почати роботу. Очікує Миколаїв і на рішення щодо ремонту Варварівського та будівництва об'їзного мосту. Олександр Сінкевич провів перемовини з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим та сподівається, що ближчими днями у високих кабінетах все ж визначаться щодо долі та перспектив капітальних інфраструктурних об'єктів міста. Обійшлось без інтриги. У Миколаєві підбили підсумки конкурсу на маршрути пасажирських перевезень. 45 маршрутів та 11 бажаючих. Конкурсний комітет розглянув всі пропозиції від перевізників, які визвалися надавати місту послугу з перевезення пасажирів. Сюрпризів не виявилося. Учасники віддали перевагу звичним маршрутам, на яких працюють роками, а то й десятиліттями. Вивчивши та проаналізувавши всі документи, які були надані перевізниками, конкурсний комітет прийняв відповідне рішення, затвердили перевізників за відповідними маршрутами, готується про протокол. Наступним етапом буде затвердження рішення конкурсної комісії, рішення виконкому. Далі укладення договорів. Договори будуть укладатися терміном на один рік. Чому договір укладатиметься на рік, в своєму прямому ефірі роз'яснив міський голова. За рік маршрутники мають причепорити свої транспортні засоби та зробити їх доступними для маломобільних груп населення. За цей же час в місті планується провести конкурс на електронний квиток, що також вплине на подальшу процедуру пасажирських перевезень. До того ж, очікуємо в цьому році та наступному надходження значної партії автобусів та тролейбусів, що поповнять комунальний автопарк. В даний момент запросили останні документи, вже підписаний договір по тролейбусам звичайним. На фінальній стадії підписання всіх документів і отримання інформації по тролейбусам з автономним ходом, 20 тролейбусам. І по автобусам сьогодні у нас йде розкриття пропозицій, оцінка пропозицій. У нас, хочу напомнити, що у нас дві компанії –
Одні будуть планувати поставляти автобуси МАЗ, другі автобуси «Еталон». В даний момент йде це, ну, скажімо так, оцінка пропозицій Європейським інвестиційним банком. Подбати про свою безпеку. Миколаївгазі пропонують своїм клієнтам скористатися послугою технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання за привабливою ціною. Відтак спеціалісти завітають до помешкання та проведуть потрібні перевірки. З 2015 року у тарифи газорозподільних компаній припинили закладати кошти на подібні послуги, а відповідальність за стан газових мереж повністю лягла на плечі власників. Однак Миколаївгаз знайшов для своїх споживачів вигідну альтернативу. Вони можуть укласти договір на техобслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання та отримати цілий комплекс послуг лише за 300 гривень на рік. Це приладовий контроль на щільність газопроводу, пошук витоків на місцях муфтових з'єднань або на кранах, крім приборів і крім вузлів обліку газу. Як тільки буде знайдено витік, то клієнту буде проведене вже безпосереднє усунення джерела витоку, буде змащені крани і буде приведено до ладу систему газопостачання. Така послуга є дуже затребуваною багатьох клієнтів Миколаївгазу, кажуть фахівці. Системи мають властиві зношуватися та можуть становити небезпеку. Ми маємо розуміти, що це йде мова про безпеку безпосередньо самого замовника та його членів його родини, а також майна. Тому це дуже-дуже необхідно, тому що, як показує практика, найчастіше газопроводи знаходяться у вкрай незадовільному стані. Скористатися послугою вирішила й пані Наталя. У її квартирі іноді відчувався запах газу, тож це неабияк турбувало жінку. Зіграла свою роль і вартість обслуговування. Все було чистенько, акуратненько, дуже швидко, якісно. Все объяснили доступно, понятно показали, очень понравилось. Нам посоветовали поменять шланг, в принципе. И по поводу вытяжки. Сегодня муж придет с работы, сразу поедем в магазин, все купим. Будем сегодня заменять. Конечно, я всем рекомендую. Це, в першу чергу, безпечність вашої сім'ї. Аби замовити технічне обслуговування, достатньо лише звернутися до Миколаївгазу та чекати фахівців. Оплатити послугу можна на місці за допомогою платіжного терміналу або протягом 5 днів у відділенні банку. А от за додаткову інформацію варто звертатися до клієнтського простору 104.ua. Вікторія Пінчук, Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». У Первомайському парку культури та відпочинку «Дружба народів» відреставрували переправу, проклали нові стежки та оголосили конкурс за кращу клумбу. Наші кореспонденти днями завітали до зеленої частини міста і все бачили на власні очі. Подробиці далі. У парку з самого ранку кипить робота. Тут будівельники закінчують вимощувати із тротуарної плитки стежки та доводять до ладу місточок для переправи. Юрій Бут тут працює віднедавна. Каже, що переправа не ремонтувалася років з 30. Після розвалу Радянського Союзу тут ніхто нічого не докладував, ні копійки, ніяких фінансів, ні трудового. Хлопці, самі шолодочники, працюють тут, то самі ремонтували за свої кошти. А потім виділили бюджет, виділив гроші, горводоканал виділив доски, наняли нас, і ми тепер для народу, для дітей, для людей похилого віку робимо. Переправа поєднує дві частини міста – центр і Богопіль, тож її послугами користується чимало городян. За день тут кілька сотень відвідувачів. І місток для них є частиною комфорту та безпечного середовища. Дуже приємно, що причал відремонтували, що можна підійти нормально, сісти і переправитись на другу сторону. Набуває нового вигляду і частина паркової зони, що неподалік від переправи. Тут поставили огорожі та закінчують будувати стежки. Роботи виконують працівники фірми «Моноліт», яка пройшла тендерну процедуру і тепер трудиться на благо містян. Самі ж городяни задоволені такими змінами і в очікуванні продовжень. Це добре, мені сподобалися зміни. Тепер вже не треба по болоту ходити. Тільки запитання, коли це оберуть, чи не будуть машини тут їздити, оце мені цікаво. Единственный такой, если можно, недостаток, когда с детками выходят, детки спят в колясках, а тут начинают косить траву днем. Может как-то это регулировать там по времени. Но вообще, конечно, очень приятно. Я люблю цей парк, люблю на скамеечках сидеть, люблю молодежь наблюдать. Дай Бог, чтобы у нас парк был самый красивый в Николаевской области.
Щодо краси, то керівництво парку оголосило конкурс на кращу ескіз-ідею щодо ландшафтного дизайну міського парку культури та 10 квітникових клумб. Кажуть, для забезпечення змін у розвитку інфраструктури та довкілля Первомайська. Конкурс триватиме до 15 липня і кожен може стати частинкою красивого проєкту. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Совиний тиждень у краєзнавчому музеї. Родину пернатих, що оселилась навесні на музейному подвір'ї, представили широкому загалу. Тематичні екскурсії та майстер-класи триватимуть до п'ятниці. Першим пару вухатих сов на внутрішньому дворику побачив співробітник музею, художник, реставратор та фотограф Володимир Гаврилов. Він і зробив перші знімки птахів. Все відбувалося у квітні, а вже за деякий час на гілках запримітили трьох маленьких совенят. На тепер їм вже місяць. Вони оперилися та самостійно літають. Із гнізда вийшли тижні 3 назад. І в гнізді вони знаходяться обично до місяця в гнізді. От, о. Кушать просить. Це совенок кричить. Нещодавні зливи ледь не наробили лиха у совиній родині. Одне пташеня впало на землю та не могло самостійно підвестися. На щастя, його вчасно помітили та посадили на гілку. Просто сидять мокрі, отряхиваються періодично. От, от так от і пережили, перетерпіли. І точно так же совята. От це страшно, от один такий оказався на землі, але його підняли, посадили його на тую, і він далі. У музеї розповідають, совина родина жила тут і раніше. Потім, коли розпочалися роботи з кронування дерев, птахи зникли. І от тільки цієї весни повернулися. Пропустити таке событие ми, звісно ж, не могли. Тому ми придумали цілий совиную неділю. Кожен день посвящений совам. Ми розказуємо об їх повадках, об їх життєвому укладі, як вони живуть. Тож миколаївці та гості міста запрошують до Миколаївського обласного краєзнавчого музею на відвідини. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». І наостанок зарядилися бадьорістю. До святкування Міжнародного олімпійського дня українці мали змогу взяти участь у загальнонаціональному флешмобі «Олімпійська зарядка». У Миколаєві до енергійної руханки долучились вихованці школи вищої спортивної майстерності на чолі з рекордсменкою світу Оленою Буряк. Миколаївська школа вищої спортивної майстерності виховала не одного чемпіона Європи та світу, призерів і переможців Олімпійських ігор. До всеукраїнського флешмобу, ініційованого Національним олімпійським комітетом, долучились спортсмени, які опановують веслування – академічне і на байдарках та каное. Сьогодні об 11 годині флешмоб стартував у різних містах України. Сьогодні в Україні празднується Олімпійський день, і давайте ми, як олімпійці, і ви, як будучі олімпійці, присоєднімося до цього флешмобу. І немножко потанцюємо і зарядимося. У нас сьогодні олімпійська зарядка. Флешмоб представляв собою енергійну руханку під музику. Розробила його бронзова призерка Олімпійських ігор з художньої гімнастики Анна Різаддінова. У Миколаєві його провела чемпіонка і рекордсменка світу з веслування на ергометрах, чемпіонка світу серед молоді з веслування академічного, учасниця двох олімпіад Олена Буряк. Запропонував наш НОК провести на нашій звичній локації, тобто на базі веслування академічного. І це було настільки круте рішення, що прийшли діти, які тільки починають займатися. Потім є дітки, які там по 3-5 років займаються. І також приєдналися наші олімпійці. Тобто всі приймали участь. І тепер, коли цю програму будуть показувати, то люди подивляться, то, боже, то так гарно на тій базі, то чи можна привезти свою дитину? Для мене це було найголовніше. Розмінка дуже важлива в нашому віді спорту. Ми робимо пробіжечку, ми робимо розмінку до води і технічну розмінку на воді. Але в зимнє час року по п'ятницям я завжди проводила дітям фітнес, тому що я обучалась, і тому нам ця розміночка дуже подобалася, дуже зайшла. Участь в олімпійській зарядці взяли як юні веслувальники, так і їхні наставники. Загалом близько 30 чоловік енергійно розминались протягом 3,5 хвилин. А на завершення всі учасники руханки отримали подарунки від Миколаївського відділення Національного олімпійського комітету. Тетяна Коренківська для «Об'єктиву». І це були всі події середи, 23 червня. Більше цікавих коментарів та свіжих новин ви можете побачити на сайті каналу, а також на сторінках у Фейсбуці, Ютубі та Інстаграм. На все добре!